20 хвилин – стільки в середньому живе пакет «Майка», який незабаром залишиться в історії. Згідно з новими правилами, в Україні заборонено безкоштовно розповсюджувати надтонкі пластикові пакети в магазинах, на ринках, в кафе та ресторанах і усіма компаніями в сфері послуг. У такий спосіб запакувати овочі або фрукти ви можете до 10 грудня. Далі – лише з ось такими торбинками або паперовими пакетами. Виняток зробили на рік для м'яса, риби і сипучих продуктів. Залишається можливість придбати біопакети або пластикові пакунки більшої щільності. Їх вартість від 2 до 3 гривень за одиницю встановлює уряд. У Великобританії, для прикладу, подібний пакунок обійдеться у 10 пенсів, що в перерахунку 3,5 гривні. Стоїть замітити, що 10 пенсів – це не налог в казну государства. Деньги, собраные через продажу пластиковых пакетов, идут на благотворительные нужды. Таким образом, за 2020 год было собрано больше 9 миллионов на поддержку нуждающихся. В целом, программа оказалась довольно-таки успешной, что привело к уменьшению использования пластиковых пакетов на 80%. У Великобританії зменшення обігу пакетів, що в 2015 році обумовили захистом навколишнього середовища, зокрема диких тварин. Було прийнято рішення вивести із оборота всі одноразові пластикові пакети, а вмісто них предложить населенню використовувати Bags for Life, що в переводі означає «сумка на всю життя». Bags for Life – це теж пластиковий пакет, але він більшого розміру і зроблений з прочного матеріалу, що дозволяє використовувати його багато разів. І коли пакет прийде в негодність, його можна повернути в супермаркет і обміняти на новий, а старий буде відправлений на переробку відходів. Українських покупців новації теж не лякають. Навпаки, державну екоініціативу здебільшого схвалюють. Вони шкодять навколишньому середовищу, однозначно потрібно. Що забруднення йде дуже велике. Не потрібно мусор сортувати, буде. Мусора просто менше фізично буде. Це класна штучка, вона перероблюється і буде все чудово. Декілька разів потім перероблюєш, і все, це ж не пластик. Ну пакету такої купити, або целофановий. Він же вредний. Природу будемо берегти нашу, буде чище. А що будете ви використовувати? Я такі буду використовувати. Може, овочки, так. Да, теж. Торговим мережам чи точкам, які порушать закон, загрожує штраф від 1700 до 8,5 тисяч гривень. Анна Світлична, Анастасія Криштоп, Андрій Чишенко, АТВ.